Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 8 дітей. З них 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 350 грам, найменша – 1 кг 80 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду з травмованими. У Хмельницькому виявили 2 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшов 51 виклик. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 36 випадків порушень правил дорожнього руху. 90 тисяч гривень витратять цього року на зарибнення Південного Бугу. Про це розповів начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, минулого року на зарибнення витратили 60 тисяч, а у 2017-му – 120 тисяч гривень. У нас вже є толстолоб, то, що ми зариблювали, розміром 40-45 сантиметрів до 4-5 кілограм. Також є білий амур, який ми теж зариблювали, і карп. Стосовно цього року ми плануємо кинути тонну товстолоба і, можливо, вивчимо питання і зарибимо ще наше водоймище, ну, не водоймище, а ставок на Озерні. Він у нас в комунальній власності, то я думаю, що ми теж зробимо це в 2019 році. На товстолоба витратять 75 тисяч гривень. Восени планують запустити у водойму інші види риби, зокрема судака. Це питання будуть обговорювати з науковцями, каже Олександр Луков. На це витратять решту грошей. Загалом на 2019 рік на природоохоронний фонд надали 1 мільйон гривень. Безкоштовно прийматимуть зелені відходи від хмельничан на полігоні твердих побутових відходів. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, нині концепція поводження зеленими відходами знаходиться в розробці. Якщо є можливість зібрати там з вулиці певну кількість зелених відходів, також гілля, десь складувати таким чином, щоб можна було під'їхати навантажувачем і грузовим автомобілем там у вигляді КАМАЗа. По дзвінку ми там один раз в місяць, один раз в 2 місяці можемо направити техніку і те все забрати. Також можна привозити зелень та гілля на полігон самостійно, каже Олександр Зімін. Додає, з часом планують збирати зелені відходи, гілля та великогабаритні відходи окремо один від одного. Зелені відходи і листя буде в подальшому компостуватися в компостних ямах, гілля буде перероблятися. Ну і відповідно великогабаритні відходи також там будуть поділені на категорії, будуть йти по своїх напрямках. Відкриття 22-ї всеукраїнської художньої фотовиставки відбудеться сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, Хмельниччину представлятиме на виставці 3 митця. Загалом до експозиції музею увійшло 53 фотороботи із 13 областей України. Фотопроект «Погляд» не визначає найкращих фотографів. Він сповідує принцип рівності серед його учасників. За 22 роки існування цього фотопроекту він вийшов на міжнародний рівень. В ньому приймають участь як і українські, так і закордонні фотохудожники. Тематика фотовиставки вільна, тому кожен учасник може показати свою найкращу фотороботу. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!